Несправедливее вели со мною розмову, але не так, як у Твоїм законі. Я ж буду свідчить про Твоє заповіді перед обличчям королів і не буду соромиться. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на святої мші, новим місяці, червні, на хвалу найсвятейшего серця Єзуса. Цей місяць присвячаємо, молимося вітанню до серця Божого, просячи Божої милосердності над нами, нашими сім'ями, нашим народом, Ти і над усім світом, який так потребує Бога, Божої присутності, Божого спокою, а не такого спокою, який обіцяє світ, а дати не може. Ані в серці, ані в сім'ї, ані поміж народами. Тому сьогодні День святого Юстина, мученика, під опікою якого ми проживаємо цей день, просимо, як чуємо со словом, допомоги Його заступництва, захованні права Божого, віри, Божої волі. І схиляємо чоло перед нашими дорогими померлими, молимося в інтенції святої пам'яті Ядвіги, Яника, Олександра, Марії, Валерія, Івана, Юзефа, Марії, Івана, Тамари, Сергія, Олександра, Євгенія, Єлени, Тетяни, Людмили, Тетяни, Діаніса, Наталії, Віри, Миколая і Валентини, що із сім'ї Янковських. За душі святої пам'яті померлих Антона, Станіслави, Регіни, Марії, Мячеслава і Едуарда, і за всіх близьких родних нашої сім'ї. Бабицьких святої пам'яті, Воронкових, Шишло, Ліпніцьких і Каршакевич, як і наших близьких, дорогих померлих, доручаємо Божій милосердності. Перепросимо Бога за наші гріхи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Пов'ядаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, хто згрішив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу святейшую, завсёди Панну Марию, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, і, відпустивши нам гріхи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутний Боже, Ти привів святого мученика Юстина до глибокого познання Єсуса Христа
праз крыж, які многие лечили вар'ятством, праз Яго заступництва, захавай нас ад памылковых вучэнняў і ўмацуй вызнаванні сапраўднай веры. Праз Пана нашага Єсуса Христа, Твайго Сина, які з Тобою живе і владарить, в єдності Духа Святого, Бог прасуще веки вечные. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, для тых, хто гіне, слово аб крыжы – гэта глупства, але для нас, якія збаўляемся, гэта моц Божая. Бо написано: «Я знішчу мудрасць мудрацоў і адкіну розум разумных». Дзе мудрэц? Дзе кніжнік? Дзе даследчык гэтага веку? Ці не ператварыў Бог мудрасці свету ў глупства? Паколькі свет сваёй мудрасцю не пазнаў Бога ў мудрасці Божай, падабалася Богу праз глупства прапаведавання збавіць веруючых, бо юдэі патрабуюць знакаў, а грэкі шукаюць мудрасці. Мы ж абвяшчаем Хрыста укрыжаванага, які для юдэяў прычына ўпадку, для язычнікаў глупства, а для тых, хто пакліканы, і юдэяў, і грэкаў, Ён Христус, Божая моц і Божая мудрасць. Бо неразумнае ў Бога разумнейшае за людзей, а слабое ў Бога мацнейшае за людзей. Гэта слово Божае.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. У той час Єсус сказав своїм учням: «Ви соль землі. Коли соль стратить смак, чим посолиш її? И она уже ни на что не придастся, хіба что викинуть її вон на потоптання людям. Ви світло світу. Не може сховатися город, який стоїть на вершині гори, і, запаливши світильник, не ставлять його під посудиною, але на свічнику, і світить всім, хто в домі. Нехай світло ваше так світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця вашого, який в небесах. Не думайте, що я прийшов відмінити закон чи пророків. Не відмінити прийшов я, але виконати. Бо, справді кажу вам, покуль не проміне небо і земля, ні водна йота, ні водна риска не зникне з закону, покуль не збудеться все. Тому, коли хто порушить одну з гэтых найменших заповідей і навчить гэтому людей, той найменшим назоветься у Владарстві Небесним. Хто ж виконає і навчить, той великим назоветься у Владарстві Небесним. Это слово Пана. Нехай слово Євангелія знімуть гріхи нам. Хвала Єсусу Христу. Шановні, переживаємо місяць червень на вшанування Найсвятейшого серця Єсуса, криниця, джерело любові Божої, милосердності Божої. Єсус милосердний. Повторяє, об'являється, що менавіта Божая милосердність володає над усім. Єсус каже, не прийшов я судити гэтый світ, а збавити. І сьогодні ми проживаємо гэтый день під опікою святого Юстина, мученика, який пролив кров за віру, за Єсуса. І це вже така віра, що чоловік за Єсуса віддає життя. Ми просто так чуємо і читаємо. Це все. І тому сьогодні менавіта святий Юстин, якого чуємо як молитва, щоб ми заховали чистоту віри. Він народився як в Римській імперії, римлянин, але потім переїхав в Ефес. Це 130 год, перше пролески християнства. І певно, він на
будучи шукаючи ведаў, читав різні гелленістські, філософські трактати про світ, про все, весь матеріалізм. А потім читав Ісаю пророка, пророцтва. І дякуючи этому пророку, він підійшов до християнства, познайомився з християнами, і потім переїхав назад в Рим, і уже і там тие веды философские, язычницкие такие, притримлювався і християнських. І що цікаво, що переслід за Авреліюша, коли християнів, чому переслідували? Бо вони зневажали богов римських, язичницьких, не давали кадидла, не поклонялися тим божествам. І, ведаєте, їх в 130-х годах називали атеїстами. Ось откуль іде це слово. І так само Юстину, коли він більш схилився вже до християнства, і його розпочали переслідувати. І потім схопили його, і як менавіта атеїста, хоч він вірив у Христа. Але що він не признавав цих божества, цих всіх язичницьких тих болванів. Атеїст. І його менавіта разом з многими поплечниками, сказали, їх забивали в амфітеатри і менавіта за Христа. І ось, поглядіть, чоловік, який в якимсь сенсі шукав правди, шукав тих криниців духовних, потім раз пророка Ісаю, і потім аж в християнстві він відкрився і пішов, як говориться, повністю за Христом. І склав свого життя ахвяру за віру, за Єсуса, за збавлення. І тому він для нас зостається той особою, прикладом, допомогою людям, які шукають Бога. Молоді. Він молодим ахвярував себе Христу. І то він опікун, менавіта тих людей, молоді, які шукають правди, які шукають Бога, які шукають цієї життєвої платформи, на якій можна безпечно, упевнено йти далі в житті. Бо не тільки заробки гарантують нам упевненість, що сьогодні заробітні є можливості, попросту бізнес. Ну, то є. Завтра він розсипався, бідні стали. А тут пошук іде такої справдної упевненості в житті. Це Юстин. І ми відаємо, як чуємо сьогодні з Євангелія, Єсус закликає, щоб ми визнавали Його перед людьми. Щоб ми так само відкривалися на Божую ласку і тривали в этом. Будьте солью в землі, будьте світлом світу, будьте людьми, щоб бачили ваші добрі вчинки. Чому? Бо тоді чоловік знаходить цю основу життя. Чи, пробачте, в багатстві, і в бідності, скромності, здоров'ї і болях, хворобах.
юності, молодості і старості, але щоб духовна серцевина була завжди живая, святая, віра. Тому ось Ісус ставить це на основу. То, як я не раз казав, ми розважали, то Володарство Небесне, хто заховає, моє слово буде великим. Але, як Ісус сказав про Яна Хрестителя, то найменший в Володарстві Небесним великший за Яна Хрестителя. Ян Хреститель, предтеча, а збавленная душечка любой особи, хутора, вёски, колонии, города, якая скромно любила Бога и молилась, збавлена в небе, великшая за Яна Хрестителя. Ось як безмежно Господь взнагороджує тих, хто Його, як сказати, попросту любить, але тих, хто з Ним, то однородные, то тоесные, одиное целое. Это радує серце Божие. Тому, шановні, сьогоднішній святий мученик Юстин дав. Він той допоможник всім в тих грозах, в тих невпевненостях життєвого биту, завтрашнього дня і так далі. Бо, як говорять, багаті теж плачуть. То нема, що якщо багатий, то щасливий. Там, пробачте за слово, такий черв'як до всюди підходить. Як достаток, то, глядиш, там і проявляється або алкоголізм, або наркоманія, і діти, і родичі. Достатку вже з ума сходять, не ведають, що попробувати. І біда. І тому, менавіта, святий Юстин, він відкриває нам це світло, про яке каже Єсус, на Єсуса. То він, менавіта, звернувся до християнства, познав, бо повністю, накольки можливо, знайомився, слухав, розважав. І да, за Єсуса навіть на ешафот. Боже, допоможи, щоб ми на щодень в нашому житті, наші діти, внуки, подростаюче покоління, щоб ми, так як святий Юстин, в пошуках цієї платформи життя віри, щоб ми випрошували для їх, для себе цю допомогу, а тим самим знайти, реалізувати себе для хвали Божої, для добра своєї сім'ї, народа батьківщини і, звісно, для збавлення. Тому нехай сьогоднішній святий допомагає нам зрозуміти цю ласку, і ми відаємо, откуль перші християне, бо як християнів назвали в Антиохії в 150 годі, а в 130-м в Ефезі назвали віруючих християнів атеїстами. І ось откуль це йде аж до наших днів, ось це, як сказати, зовсім переставлений на другий лад. Уже не супроть там Христа чи як, але супроть Бога. Тому нехай сьогодні ласка Божия червня місяця допоможе нам все більше і більше зрозуміти глибиню любові серця Єсуса до всіх нас і всього роду чоловічого. Амен. І, шановні, я, бачите, чуть-чуть так не поравився вчора чи перед імшою.
виставлення на святейшого сакраменту робимо, чи тільки літанію читаємо. Но так як перший день зробимо виставлення, співаємо літанію, органіста прошу. А так, в будучині, якщо ви згодні, то так само, як в майовому місяці, бо і серця Єсуса вшановуючи, можемо так само адорація, 15 хвилин, виставлення на святейшого сакраменту, лічу, що це вельми побожно і добре. Молимся. Просячи святого Юстина об заступництве, керуем наши супольные просьбы до Отца Небесного. Молімся за паўсюдны касцёл, каб Дух Святы ахоўваў яго і кіраваў ім, цябе просім. Молімся за ўсіх, хто ажыццяўляе ўладу, каб Пан Бог надзяліў іх дарамі мудрасці, любові і спакою, цябе просім. Молімся за тых, хто заблукаў на дарозе веры, каб праз шчырае пакаянне яны вярнуліся да Бога. Цябе просім. Молімся за каталіцкія навучальныя установы, каб яны спрыялі глыбокаму пазнанню Пана Бога. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы няспынна пашыралі свае рэлігійныя веды. Цябе просім. Боже, Ты ведаешь наши пожадания, ласкаво выслухай наши молитвы и допоможи нам узрастать у веры праз Христа Пана нашего. Благословленный Ты, Пане Боже, сусвету, подяк. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. А их на прославление, а так само на користь нам. Добрый Боже, прими наши ахвярные дары, и зроби, каб ми годно удельничали в Евхаристичной таямнице, якую мужно оборонял святый Юстин мученик, раз Христа Пана нашего. Пан з вами. Вгору серце.
Подякуєм Пану, Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і всюды Табе дзякавалі, Пане, святы Ойча, всемагутны, вечны Божа. Ты праз мучаніцтва святого Юстына показав цуди своєї ласки, бо Ён, наследуючи Христа, славив Твое ім'я, проливши кров за веру. По Твоей воле моц выявляется в слабости. Ты умацовываешь слабых людей, каб яны сведчили об веры праз Христа Пана нашего. Тому за анёлами на небе мы прославляем Тебе, Божа, на земли, разом с ними спяваючи. Сапраўды, Божа, Ты святы, Ты криниця всялякой святости. Тому просим Тебе, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и кров'ю нашего Пана Иисуса Христа. Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб і подяку Табе складаючи, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобним чином по вечері взяв келіх, знов Табе подяку складаючи, подав своїм вучням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Вызнаю Твое возражение и шагаем Твоего престя. Вспоминаючи смерть и воскресение Твоего Сына, ахвяруем Табе, Божа, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа,
Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Божа, про костел Твой, рассеянный по всім свете. Досконал його в любові, разом з папом нашим, Львом XIV, біскупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення. І про всіх, хто в Твоїй ласці одійшов з гэтага свету. Божа, дозволь їм убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили удел в житті вічним, в єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, со святым Юстином, мучеником, со святыми Симоном апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Войниловичем, святыми Беларусі і всіми святыми, які спрад веку подобалися Тебе, каб з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сина Твоего, Єсуса Христа. Прас Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Божа Ойца Всемогутний, єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, празу все веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Єсус Христос. Святися ім'я Твоє, прийди владарство Твоє, будь воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хлеба нашого щоденного и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. Не вводь нас в спокусу, але збав нас Просим Тебе, Божа, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво спокой у дні наші, нашому народу Беларусі, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливой надії і пришестя Збавце нашого Єсуса Христа. По Твоє. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наші, але на віру костела Твоего, і будь ласкавий, згодно своєю волею, одарить його спокоєм і єдністю, який живеш і володариш на віки вічні. Спокой Божий, нехай завсёды буде з вами. Початку нового місяця, червня, на хвалу серця Божого,
И в день святого Юстина передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам усім. Гэта ягнец Божий, вось той, який бяре на сябе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, але скажи только слово, и буде оздоровлена. Тіло Христа нехай заховає нас на життя вічне. Кров Христа нехай заховає нас на життя вічне. Я вирішив, будучи серед вас, нічого не відать, окромя Єсуса Христа і то укрижованого.
Молимся. Ласкавий Ойче, мацованные евхаристичным посилкам, покорно Тебе просим, щоб ми, заохочуючи вірність наказам святого мученика Юстина, завсюди дякували Тобі за дари, які Ти нам спасилаєш. Раз Христа Пана нашого. Нехай буде похвалений.
Єзу тихий, покорний серцем. Молимся. Всемогутний вечний Боже, глянь на серце наймилейшего Сина Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас грешних. Змилуйся над тими, кто просит Твоей милосердности, и даруй им в имя Сына Своего, Єсуса Христа, який з Тобою живі володарить на веки вечные. Присвячення роду людського найсвячейшому серцу Єсуса. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжя Твоего алтара. Щоня кожний з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, каб ще більш з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведають Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласковейший, и притули всіх до святого серця Своего. Володаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступилися от Тебе, але и сынам блудним, які от Тебе покинули. Будь володаром для тих, хто помилково чи праз незгоду одлучився от Тебе. Приведи їх до пристанку правди і единства віри, каб хутко настала одна овчарня і один пастир. Одари костел Твой беспечною свободою, дай всім народам спокой і згоду, зраби, каб на всій землі от краю до краю один взносився голос. Молитва о беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича. Ойче Небесный, славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величь Его христианского духу, любови и служения Богу и ближним, что выявлялось в Его заклику повним покори, так хотел Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и он заставався верным мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняў. Живая вера была его внутренним святлом, походнею добрыні и справедливости до людей розных веровызнанняў, у яких завсёды бачыў брата и сестру, а детям-сиротам был айцом и опекуном. Добрый Боже, дай и мне зразуметь свое земное и христианское покликание. Открой сердце мое на Твою святую волю, бо только тады я смогу зробить больше доброго для своей души, семьи, батьківщини, християнского народу и всего человечества. Объяви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда и выслухай просьбу мою об ласках чуду, оздоровлення, навертання, спокою в серці, сім'ї, народі.
якую зношу да Цябе з надзеяй, што ў хуткім часе ён будзе ўключаны у лік Тваіх святых. Амен. Святый Арханёле Михале, молимся. Божа, праз пасхальную таямницу Христа, Ты откупив всіх людей, заховай в нас справу Твоей милосердности, каб ми неспинно згадуючи таямницу нашого збавлення, достоїлися тримать яє плен. Праз Христа Пана нашого.